Наші журналісти побували у одному з прифронтових міст Луганщини – у Золотому. Це одна із ділянок розведення. Яка там ситуація далі? Закупити продукти та інші речі першої необхідності з сусіднього села Карбоніто приїхав Валерій. Чоловік розповідає, що дня чує постріли. Ну, ми як-то вже привикли, вроді, як будто так і треба. Ну, в основному стріляють. Ну, не сильно, буває сильно, але сильно вже давно не стріляли. А так взриви якісь йдуть. То лі там розмінірують, то лі там стріляють. Голова військово-цивільної адміністрації це підтверджує. Каже, режиму тиші бойовики дотримуються. За останні 4 дні значно зменшилася кількість обстрілів, ті, що постійно відбувалися поза межами ділянки розведення. На ділянці розведення номер 2, це місто Золоте, підтримуються заходи щодо дотримання режиму тиші, жодної провокації, жодного пострілу. У Золотому ринки зачинені, працюють лише магазини та аптеки. Все через карантинні обмеження. По місту розклеєні плакати з правилами, як уникнути захворювання COVID-19. Ви знаєте, стараються, да. Соблюдають дистанцію. У нас от висить об'явлення. Вони читають, дивляться, соблюдають дистанцію. Заходять не більше 3 чоловік в магазин, хоча у нас площа дозволяє і більше покупателів заходити. Пані Людмила живе в Золотому понад 50 років. Наразі через карантин на вулицю не виходить, тільки за продуктами. Дома сидимо і все. Що ти бачиш? Вискочила, хліба купила і убіжала. І все. От зараз мені на дачу треба би сходити. А думають, йти чи не треба. У Золотому немає жодного випадку захворювання на коронавірус чи підозру на неї. Анастасія Куліш, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.